Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, канал Яніна Соколова. Тут свіжі новини і некомфортні, але дуже важливі теми щодня. Сьогодні тема некомфортна і відео, яке мені надіслали кілька днів тому наші військові, які після 3 місяців у Бахмуті, не навколо Бахмуту, а в самому центрі Бахмута, приїхали на реабілітацію в Черкаську область. І їх поселили в такі умови, від яких спочатку сором, потім жах, потім лють, а потім наш сюжет. Чому вони там, друзі? Тому що туди їх відправили на реабілітацію під час ротації. Я скажу, що частина хлопців із пораненнями, тобто вони там, в цих умовах, зараз проходять лікування. Ось в таких умовах будуть проживати наші хлопці, які повернулись з Бахмута. Багато хто тільки після лікування, багато хто ще тільки лікується. Ну, такі умови нам предоставила держава. І це ми тут ще убралися, то до цього ще хуже було. Ну, це на кроваті нічого. Спальник, каремат, те саме, що ж на фронті. Рятують тільки одне. Місцеві привозять нам якісь подушки, матраси, дають так хоч більш-менш. Ну, так наші 3 місяці пройдуть. На кадрах, які ми вам показали, є пансіонат або санаторій, ну, точніше, те, що від нього залишилося. Він, як я вже зазначила, у Черкаській області, покинутий щонайменше 10 років тому, може і більше, тому точну локацію ми вам називати не будемо із міркувань безпеки. Коротше, закинутий, богом забутий санаторій, в який заселили хлопців з Бахмуту. Таку віртуальну екскурсію нам провів військовий 3-го Луганського прикордонного загону. Власне, цей прикордонний загін зараз після Бахмуту там і перебуває. Разом з побратимами він має жити в цьому місті 3 місяці перед наступним виїздом на передову. Військові самі проводили тут, друзі, світло, прибирали, намагалися якимось чином облагородити це місце, яке облагородити неможливо. Ми поспілкувалися із військовим, командування якого запроторило його і побратимів туди. А ви не пробували питати їх, а що це взагалі? Куди ви нас привезли? Що це таке? Розумієте, на будь-яке наше запитання таке, то відповідь одна. Хлопці терпіть, в країні йде війна. Зрозуміло. Ну, я так розумію, що саме начальство з нами жити тут не буде. І їм, я так розумію, вони будуть мати свої квартири там в ближайших, ну, тих же самих Черкасах. Угу. Ну, а ми стаємося тут. Поки що. Чому ви додому не можете поїхати на ці 3 місяці? Та, ну, я думаю, додому наш підрозділ, ну, додому ніхто не розпустить підрозділ. Підрозділ повинен триматись місця. Угу. Нам там відпустки дають. Ну, і то, я вам скажу, не всі відпустки отримують. Так, хто захотів, ну, як вирішив комендант, хто захотів, кого захотів, вибрав, той поїхав, кого не захотів, не поїхав. Хлопці то теж і до суду будуть подавати, і все в тому роді. Угу. Бо якось несправедливо 3 місяці провоювати, а умови гірші, ніж зараз кацапські пляні живуть у нас. Це можна так виразитися. Що б ви сказали тим, хто, от якщо є момент звернення зараз, вони ж вас почують, я впевнена. Що б ви сказали тим, хто розподіляє, я ж розумію, що це не поодинока історія, не ви ж один такий, явно є ще багато підрозділів, які приїжджають в подібні умови. Я впевнена, що ніхто не перевіряв, напевно, куди вас там везуть. Сказали, що пансіонат або там санаторій. А, ну нормально, реабілітація, санаторій. А які умови, то явно ніхто не дивився. Думаю, так і було. Угу. Що б ви їм передали зараз? Хотів би з ними місцями помінятися, щоб ми були на їхньому місці, десь там в Києві, у Львові, а вони хоча б пару тижнів пожили в таких умовах. Я вже не кажу за бойові дії і їхні накази, які ми виконуємо. А за мене єдине звернення до них. Насправді дуже справедливо обурюються, що навіть російські полонені живуть в кращих умовах у нас в Україні, а до своїх ставлення отаке. Хочете доказів? Ну от подивіться самі. Російські кати та вбивці в українському полоні мають зручні спальні місця,
триразове харчування, якісне медичне обстеження, лікування, дозвілля і навіть оплачувану роботу. І навіть по фото, друзі, і відео ми бачимо, що умови, в яких перебувають наші військові, після Бахмуту просто, ну це просто жесть. Це їх табір, це їх казарма. У них тут політичне обслуговування, у них тут дуже добре харчування, з ними тут дійсно дбають. Лампи пробувального матеріалу в доставі. Побачивши умови, в яких живуть наші військові, я дізналася, кому підпорядковується цей підрозділ, Луганський загін, він підпорядковується МВС. І вчора напередодні ввечері я написала смс-ку речниці МВС. Ось так вона виглядала, ця смс-ка, був пізній вечір, але речниця мені відповіла. Відповіла дзвінком. Вона зателефонувала і сказала, що міністерство обурене, вони не знали, що в таких умовах живуть військові, і що вже людина від міністерства їде туди, в Черкаську область, подивитися, в яких умовах там живуть насправді військові, хто в цьому винен і що з цим робити. Поки ревізор від міністерства їде, на місці командування намагається облагородити до приїзду приміщення. Пишуть нам військові, що вже принесли розкладушки. Вони попівно швиденько 50 десь нарішали в тренованому порядку 50 цих розкладушок. Зараз вони будуть намагатися їх привезти до того, як приїде та людина. Терміново, знаєте, щоб сказати, бачите, у нас не так все погано, як вони є. Але поки вони не знали, що до них їде оця людина, ніхто й не шевелився навіть. Хто в цьому винен? Хто є комендантом цього загону? Комендантом цього загону є Юрчак Сергій Іванович. Я знайшла номер телефону Сергія Івановича. Сергія Івановича дуже, дуже цікава аватарка. Отака. Напевно, любить тварин. Телефонуємо йому, аби розібратися, чому хлопці з Бахмута потрапили в такі умови. Алло. Сергій Іванович. Алло. Сергій Іванович, мої вітання. Ви мене чуєте? Дуже погано. Сергій Іванович, мене звати Яніна Соколова. Я журналіст, телефоную вам з приводу умов, в яких перебувають ваші підлеглі. Якщо у вас є більш тихе місце... Хто ви така, Соколова? Що-що? Хто ви така, Соколова? Яніна Соколова, журналіст, вас турбує. Так. Я вам телефоную з приводу умов, в яких перебувають ваші підлеглі. Ну... Хочу почути від вас коментар стосовно 3-го Луганського прикордонного загону. Це ПКШР-1. Дивіться. Так. Дивіться, в нас є прес-служба. От, дзвоніть, звертайтеся до них, і вони вам все відповідають. Послухайте, я вже спілкувалася з Міністерством внутрішніх справ. Про вас знають, і зараз наша розмова записується. Я вам телефоную з приводу ганебних умов. З приводу ганебних умов, в яких перебувають ваші підлеглі. Я вам скину на WhatsApp, там де у вас песик от на обгорці, я скину на WhatsApp вам умови, в яких перебувають ваші хлопці. І ви про це прекрасно знаєте. В Черкаській області зараз. Тому я телефоную вам за коментарем. Навіщо мені звертатися в прес-службу, коли у мене є? Я живу в демократичній країні, у мене є ваш номер, і я вам телефоную як журналіст. Питань немає, я ж не... Все, прошу вас коментар, а не надсилати мене в прес-службу. Мене в Російській Федерації. Прошу. Звертайтеся в прес-службу, і вони вам все відповідають. Ви відповідаєте за це чи ні? Чи відповідає прес-служба? Чи ми на території Російської Федерації перебуваємо? Відповідає прес-служба. Ви відповідаєте за те, де зараз дислокується 3-й Луганський прикордонний загін після виходу з Бахмута? За умови відповідаєте ви, комендант? Я вірно розумію? Ви невірно розумієте. Ну як я невірно розумію? А хто? Ви знаєте, в яких умовах вони зараз перебувають? Знаю. А я що, в інших умовах перебуваю? Зачекай. А чому ви дозволили, щоб ваш загін перебував в таких умовах? Чому про це не знає міністерство? Я рішення не приймаю. В міністерстві було сказано, що їм окнули з приводу умов, в яких перебувають ваші підлеглі. Що їм дали згоду, що на умови не скаржилися. Чому ви це допустили? Що допустили? Перебування ваших військових в таких умовах зараз. В яких умовах? Вам надіслати відео? Чи ви вважаєте, що це нормальні умови? В Черкаській області. Черкаська область. В нас йде війна. І ми не можемо кожному предоставити готель,
з 3-4-зірковими умовами. А хто говорить про готель з 3-4-зірковими умовами? Ви це повинні розуміти. Я це прекрасно розумію. Держава по крупицям збирає зараз, як перебувати, як воювати, як відбивати російську агресію. Послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене, будь ласка. Держава збирає, але наші військові не мають жити в приміщеннях з грибком, облущеними стінами, без електропостачання в деяких кімнатах і в таких жахливих умовах, де спати неможливо. І взагалі можна заразитися любими хворобами, пов'язаними із провокуванням грибка, пліснявого і всього решта. Ви вважаєте це нормально? Так ми честь віддаємо і дякуємо нашим воїнам. У нас ніде розселити воїнів після Бахмута? Ви серйозно? Кинув трубку. Маніпулювати війною і розповідати, що наші воїни, захисники Бахмуту, живуть в таких умовах, бо війна, ну це Росія, це не Україна, явно. Мотивувати все війною в тому, щоб наші кращі люди країни жили в плісняві, в грибку і не мали належного відпочинку після пекла, ну це треба не мати совісті геть. Тим більше, що в нашій країні не вистачає локацій, де без Бахмуту хлопці могли би перепочити 3 місяці і отримати відповідне лікування. Можливо, немає бажання у коменданта. Ну, через те, що він кинув трубку, я йому написала смс-ку. Ось так вона виглядає, я вам прочитаю. Напишіть в коментарях, чи правильно ви вважаєте, ми зробили. І що треба взагалі в ситуаціях з подібними комендантами робити? Яким чином влада має себе вести? Ми ж, громадянське суспільство, довірили владі приймати рішення. От цікаво було би почути вашу думку. Ну, написала цьому коменданту я наступне. Я надіслала йому відео і написала наступне. Маніпулювати війною вміють депутати, ви ж поки ні. Бо про решту випадків вашого ставлення ми у курсі. Попереджаю, що наша команда слідкує за подіями у вашій частині. Якщо ми дізнаємось, що ви будете мстити за оприлюднену правду військовим, реакція буде миттєва. Ми вже не телефоном, а фізично приїдемо до вас із камерами. Україна не Росія, і такого ставлення ми не допустимо до наших воїнів. Ну, хто така Соколова, він там питав, хто ви, то я надіслала, щоб людина ідентифікувала і знала, з ким вона мала розмову. Мені здається, це чесно, людина має розуміти, хто з ним говорить, я маю розуміти, хто ця людина. Власне, мені здається, протягом цієї розмови я це точно зрозуміла. Друзі, ми, направду, будемо слідкувати за цією історією і буду мати інформацію від Міністерства внутрішніх справ, обов'язково повідомлю в телеграм-каналі. До речі, підпишіться на телеграм-канал Соколова, там свіжі відео і новини щодня. Дякую військовим за сміливість і за те, що нас тримаєте в курсі. Ми маємо бути контролерами влади на будь-яких ланках і робити максимум, аби наше військо було і морально, і фізично здатне довести країну до перемоги. Власне, вони наш щит і меч зараз, тому будемо їх захищати до кінця. Слава Україні, слава Збройним силам України. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. До зустрічі завтра.